Велетенські парашути, кольорові лабіринти, павутина, яку потрібно пройти і не потрапити у сплетену пастку. Веселі розваги для переселенців, маленьких вінничан, котрі втратили батьків на війні, та крихіток із соціально вразливих сімей організували в одному з ресторанів міста. Кожен конкурс аніматори роблять таким, аби дітки виходили переможцями і відчували захист. Не дає образити дітей мультгерой Черепашка Мікеланджело. А за всім, що відбувається на ігровому майданчику, спостерігають шкільні психологи. Здебільшого слідкуємо за емоціями, бо дітки всі з соціально вразливих категорій. Це дітки-переселенці, їм дуже важко адаптуватись в нових умовах, в нових реаліях. Хтось більше вже в нас війниці, хтось менше. Всім по-різному потрібна адаптація. Це дуже класний захід, бо діти можуть адаптуватися, вони можуть познайомитись з кимось. Бачу, що вже наші діти подружилися з дітьми з іншої школи, вже хтось спілкується між собою. Хтось. Тобто емоції є позитивні, безумовно, і вони дуже гарно соціалізуються. Підзаряджається гарним настроєм 8-річна Вероніка із Харкова. Рятуючись від війни, батьки привезли її до Вінниці. Тут дівчинка навчається і пізнає нове для себе місто і його цікавинки. Мені найбільше подобається, що тут ми граємо. Я не хочу звідси уходити. Започаткували проект «Даруємо усмішки дітям» власники ресторану спільно з департаментом освіти міськради. Та на розвагах не зупинились. Аби юні гості поповнились солодкою енергією, після годин активного дозвілля їх пригостили десертами. Як вам торти? Клас. В кого найсмачніший? Не знаю. Всіх. Я розпробувала вишню. Запорука здорової нації – щасливі діти. І зараз, як ніколи, переконані організатори, потрібно робити все, аби вони відчували піклування та гарні емоції. Планується відвідування цього закладу більше, ніж 300 діток. Два рази в тиждень ми з ними зустрічаємося по дві групки. Тобто дітки із всіх шкіл Вінниці мають змогу тут розважитися з аніматорами, поласувати десертиком і взяти участь у нашій такій розважальній програмі. Традицію розважати малечі у закладі планують продовжити і в наступні місяці.